такого. Гостинці такі нас вивозили. Це скільки повиносили, повикидали на там. На мусор. Та на що викинуть, ну, щоб він не спав? Ні, внукам на пам'ять оставили. Та там відро повезли в городу. Що діди, баба осталися живі. Заклякли від удару вночі, а вранці заходилися лагодити дах, адже в дощову погоду могла обвалитися стеля. Кажуть пенсіонери Віталій Трохимович та Галина Васильівна. Вчора протягом дня залатали дах та вікна. Це не знали, куди йти, що робити, куди бігти, по оці двері пооткривання. Так, бабахнули і стекла зразу, як посипалися. Задзвеніли це. Я швидко набираю до сусідів, спрашую. Погріб, кажу, який погріб? Вже другого, кажу, прильоту не буде. Подружня пара переїхала до Новотроїцького з Запоріжжя 20 років тому за рекомендацією лікарів. Нову будівлю звели власноруч на місці старої хати, каже господар. Сам я строїв, сам робив, вона сама штукатурила, сама ніхто допомоги ніякої не було. Росіяни обстріляли село Новотроїцьке одночасно з Комишевахою близько 2 години ночі 21 листопада. Ракета впала на поле поряд із сільською вулицею. Тут у деяких будинках ще проживають люди, переважно пенсійного віку. Оце такий осколок від ракетного обстрілу дуже важкої ваги. І це тільки осколок, це просто жах. Ударною хвилею пошкодило і помешкання сусідів. Вчора залатали вікна плівкою, частково накрили дах. Спали ніде, ніхто нічого не думав. І тут такий страшний взрив. І все. Посхвачувались, не поймав, що до чого. Бігом повдівалися, повискакували на вулицю, пішли дивитися, чи хоч хазяйство живе, чи ні. Ну, слава Богу, все нормально. До сих пор трясе, і руки, і ноги, все трясеться. У дощову погоду комунальники поспішають залатати вікна сільської бібліотеки. Після руйнації хоч якось врятувати книги і забити вікна. Зараз почнемо роботу. Вигрузили, зараз потрібно починати, тому що така погода, що треба, чим скоріше, тим краще. Це другий ракетний обстріл росіянами з села Новотроїцьке, каже староста. Обстріли ми чуємо почти кожного дня, тому що вони, ми близько біля лінії вогню і обстрілюються прилеглі території, але на нашу територію, на щастя, було лише 2 приліти. Один приліт перший був у нас 12 березня, обстріляли наше село градами. Всі власники пошкоджених будинків подали заяви до поліції. Від Комушувайської громади отримали легкі будівельні матеріали на тимчасовий ремонт. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.